Наш ефір продовжує синоптичний прогноз на суботу, 8 вересня. Вітаю вас! Наші пращури вірили, яка погода 8 серпня, такі будуть і наступні 4 тижні. А зараз пропоную ознайомитися з прогнозом синоптиків цього дня. Восьмого вересня – День Янголів Адріана та Наталії, тож не забудьте привітати тих, у кого свято. А на часі прогноз погоди для міста Ужгорода. Восьмого вересня відзначають Міжнародний день грамоти. І щорічно в другу суботу вересня святкують День українського кіно та День фізичного виховання та спорту в Україні. Якою буде погода в гірських районах в цей насичений подіями день, ми зараз і дізнаємось. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!